Не перетинати червоних ліній, закликає Зеленського світовий конгрес українців. Ні капітуляції. Акції противників формули Штайнмаєра охопили всю Україну. Фейкові та корупційні, як Дональд Трамп посварився з журналістами. Про ці та інші події розкажемо далі. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Ситуація на Сході суттєво загострюється. Минулої доби поранений один військовик. Зафіксовано 30 ворожих обстрілів. Російські найманці вели вогонь уздовж усієї лінії розмежування. Найактивніше – на півночі зони ООС. У районі Луганського били з важких мінометів. Не вщухла стрілянина і після опівночі. Сьогодні вже нарахували 10 атак. Зокрема, й у районі Золотого, де заплановане розведення військ, на цій ділянці загарбники гатили з мінометів, повідомили у штабі. Утрат серед українських захисників немає. І докладніше про ситуацію на фронті Геннадій Вівденко. Олег показує один із жахливих подарунків, що днями прилетів на українські позиції. Отакої накладки немає ні на жодному двигуну РПГ. Це вже зроблено якось, самі роблять. Розбирають, мабуть, касети з цими мінами і самі виготовляють такі. У нас ці міни заборонені, у нас їх не випускають вже досить давно, тому що протипіхотні міни усі вже заборонені, здається, женевськими. А от міна сама, ну це російського, мабуть, производства. Це міна ПОМ-2, протипіхотна. В Україні їх не виробляють і не використовують. За допомогою гранатомета російські найманці засівають наші позиції такими снарядами. Нова і вкрай небезпечна вигадка ворога. Випльовує отаких 4 пружини. Це грає роль груза. Вона запутується в траві. До нього йде отак от. От тут більш краще видно буде. Оце от розтяжка по-народному. На цю нитку достатньо, здається, 300 грамів навантаження, щоб вона спрацювала. Ну і в радіусі 20 метрів всі будуть уражені от такими от деталями від неї. На цій позиції наші сапери знешкодили далеко не один такий варварський пристрій російських найманців. Тому бійці невпинно стежать за протилежною стороною. На даний момент ми спостерігаємо за всіма їхніми пересуваннями, що вони, коли привозять, який автомобіль приїжджає, від'їжджає. Там у них тилова частина, так сказати. Ворожими протипіхотними мінами рясно засіяні поля навкруги наших позицій, а також поблизу мирних помешкань в районі Світлодальська. Їх ретельно зібрали та знешкодили українські сапери. І зафіксували, відповідно, як порушення мирних домовленостей і цивілізованих правил ведення військових дій. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. 7 днів без обстрілів і лише потім розведення військ. У Міноборони пояснили, за яких умов буде можливий цей процес на передовій. Розведення відбувається на кілометровій ділянці вглиб від лінії вогню. Його обов'язково мають здійснювати обидві сторони. У Міноборони зазначають, процес триватиме у 2 етапи. Спочатку з передової заберуть війська, потім демонтують укріплення та розмінують території. Якщо ці умови противник ігноруватиме, то розведення загальмують. Перший етап уже завершили у станиці Луганській. Наступними ділянками мають стати Золоте на Луганщині та Петрівське на Донеччині. Провал ворожої нишпорки. Контррозвідники затримали громадянина однієї з країн Східної Азії, якого завербували представники так званого Міністерства держбезпеки ДНР. Вони встановили, випускник Донецького вишу регулярно відвідував окуповані райони, і в ОРДЛО на нього вийшов колишній офіцер українських правоохоронних органів. Під час бесіди під тиском він змусив іноземця підписати документ про роботу на окупантів. По приїзді на підконтрольну українській владі територію шпигун здався СБУ. Світовий конгрес українців закликав Володимира Зеленського дотримуватися чіткої і однозначної позиції щодо виборів на Донбасі, курсу України до ЄС та НАТО, а також продовження антиросійських санкцій до цілковитої деокупації Росією Криму та частин Донецької і Луганської областей. Про це йдеться в заяві, розміщеній на сайті організації. Президент СКУ Павло Грот застеріг, що, цитую, «порушення цих червоних ліній матиме серйозні наслідки для президентства Зеленського, суверенітету України та майбутнього миру в Європі».
Не допустити імплементації та так званої формули Штайнмаєра напередодні вимагали на Майдані Незалежності. Близько 2000 людей зібралися біля стели Свободи. Свої вимоги виклали у зверненні, яке передали до Офісу президента. Туди, з центрального майдану столиці, мітингувальники рушили колоною. Вони наголосили, акція неодноразова. Якщо чиновники не відреагують, готові зібратися знову. Акції проти підписання формули Штайнмаєра напередодні відбулися не лише у столиці. Люди вийшли на вулиці багатьох міст по всій Україні із вимогами до нової влади. Деталі у наступному сюжеті. Мирні акції проти формули Штайнмаєра пройшли по всій Україні. Люди збиралися на головних площах Харкова, Івано-Франківська, Одеси, Кропивницького, Львова. У Дніпрі акцію підтримали близько 100 городян. З плакатами та українськими прапорами люди вийшли під стіни ОДА. Мітингарі висунули низку вимог до президента. Зокрема, заборонити відведення українських військ від лінії розмежування, не запроваджувати особливий статус для ОРДЛО та жодної амністії для бойовиків так званих ДНР і ЛНР. Відбулася акція протесту і в Запоріжжі. Там її назвали «Кава з друзями». На площі біля ОДА зібралося близько 200 людей – ветерани війни, волонтери та місцеві активісти. Вони нагадали, акція мирна, тож до жодних радикальних дій просили не вдаватися, а зійшлися, аби засвідчити Запоріжжя проти капітуляції. У Львові близько 300 мітингарів, як студенти, так і люди старшого віку, в руках тримали плакати із написами «Ні капітуляції» та «Кучму геть». Ми не підтримуємо рішення Зеленського насчет особливого статусу. І ми рахуємо, що це капітуляція. У Кропивницькому на центральну площу Героїв Майдану вийшла майже сотня людей. Це учасники АТО та волонтери. Також до них приєдналися представники Національного корпусу. Мітингувальники, занепокоєні умовами формули Штайнмаєра, вимагали відновити кордони України, якими вони були у 2014 році, а також проводити вибори на тимчасово окупованих територіях лише після встановлення там української влади. Свої вимоги учасники оформили у резолюцію та зібрали під нею підписи. Ці вимоги сьогодні передадуть органам влади. Катерина Сривкова, новини, телеканал Інтер. У Вінниці посеред парку знайшли схорон зброї та боєприпасів. У двох сумках були гранати, гранатометні постріли, саморобні вибухові пристрої та майже півсотні набоїв. Усе це вилучили та віддали на експертизу. Хто облаштував сховок, нині з'ясовують. Контрабандну партію смартфонів намагався вивезти українець на тимчасово окуповані території. Чоловік сховав гаджети всередині паливного бака своєї автівки. Спритникові вдалося вмістити туди 33 мобільні телефони на майже 80 тисяч гривень. Зловмисника затримали і передали працівникам Державної фіскальної служби. Майже 100 людей, серед яких 5-річна дитина, отруїлись у райцентрі Путила на Буковині. Усі гуляли на одному весіллі. Як нині люди почуваються, з'ясовувала Ольга Паламарюк. Олександр на лікарняному ліжку вже другу добу. Зле чоловікові стало напередодні зранку. Спочатку була нудота та головний біль. Коли ж температура піднялася вище 39, звернувся по допомогу. Кидало таку сильну пот, ну поти збивалися. І температура. Всі подумають, що отруєння. Це один-два чоловіка, це вже багато народу. В інфекційному відділенні пенсіонерка Олена Логош. Вона, як і Олександр, гуляла на тому ж весіллі усією сім'єю. Усі занедужали. Все було свіже, все домашнє, бо це рідного брата мого. Свадьба дочку віддала. Одним пацієнтам надали допомогу і відпустили додому, решту госпіталізували. Найважчих відправили до сусідніх лікарень, адже місця на всіх не вистачило. Переважно, котрі звертались пацієнти, то були середньої важкості. На щастя, дуже в важкому стані було мало. Із симптомами отруєння вже звернулися майже 100 людей. Це наймасовіший спалах за останні роки, зізнаються медики. І не виключають, що постраждалих побільшає, адже весільними наїдками частували й інших жителів селища. Станом на сьогоднішній день, на 2 жовтня, у нас зареєстровано 86 випадків захворілих, серед них 28 дітей. Всього із цих людей госпіталізовано 28 осіб, з них 6 дітей. А це горезвісний ресторан. Двері зачинені, харчоблок опечатаний. Розгублений господар каже, як все сталося, навіть гадки немає. Приміщення для банкету здав в оренду. Кухарі їхні, все їхнє. Я здав в оренду приміщення і посуду. Все. Музиканти їхні, продукти їхні. Отож, причину масового отруєння встановлюють фахівці.
Тривають лабораторні дослідження зразків страв, продуктів харчування, питної води. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. Сьогодні після консультації обласними інфекціоністами діагноз ставиться і сальмонельоз під питанням. Результати досліджень будуть за кілька днів. Тим часом справою вже зайнялися правоохоронці. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Отруєння у Тернополі. 6 людей шпиталізували, ще 6 лікуються вдома. Усі вони святкували хрестини в одному із ресторанів обласного центру. У поліції припускають, кількість постраждалих може зрости, оскільки гості були з різних регіонів. Попередній діагноз – харчова токсикоінфекція та гостра кишкова інфекція. Стан хворих медики оцінюють як середньої тяжкості. Причину отруєння встановлюють фахівці. Запросили 30 чоловік. Половина з них – хворі, навіть більше. Такого було гірші хворі. Все, що давали, то все їли. Дзвонили, так, дзвонили в заклад. Вони сказали, що ваші проблеми. У нас все ідеально. Скаржилися на нудоту, блювання, високу гарячку. І доєдналися ознаки ураження кишечника, тобто ентеритичні прояви в формі діареї. І утримується гарячка. Кабмін відтермінував штрафи для власників авто на єврономерах. Старі правила розмитнення діятимуть до 1 січня. Механізм регулювання обіцяють напрацювати найближчим часом. Ми прийняли рішення, що до моменту, поки ми не знайдемо адекватне рішення, як вийти з цієї ситуації, ми просто не будемо застосовувати, надаємо розпорядження органам поліції не застосовувати до них штрафні санкції, для того, щоб не виникати якихось зайвих конфліктів. У Кропивницькому громадські активісти реставрували незвичний транспортний засіб. Власним коштом вони придбали велосипед-тандем, призначений для кількох людей. У кожного своє сідло та педалі. Кататимуть на ньому людей із вадами зору. Ровер уже презентували громаді і навіть повезли центральною вулицею міста перших пасажирів. У майбутньому кропивницькі велосипедисти планують розширити соціальний велопарк і зробити його доступним для всіх містян. Можливості таким людям, особливо тим, у яких поганий дуже зір, або взагалі його відсутні, для них це взагалі нереально просто сісти на велосипед і проїхати. Він не буде чийсь особистий, це буде наших всіх містян транспортний засіб. І саме цей транспортний засіб буде давати можливість цим людям відчути себе велосипедистом, відчути ці незабутні емоції, які відчувають всі інші. Враження не передати. Я не можу передати ці враження. Ти як сам за кермом їдеш, ти сам керуєш, і ти впевнений, тому що їде досвідчений водій на першому плані, і ти їдеш відчуття такого польоту, як... Класно, драйв. Мені сподобалось. Пентагон планує перекинути до Східної Європи до 20 тисяч військових, а також важку техніку. Передислокацію відпрацюють під час міжнародних навчань «Захисник-2020». Ці маневри можуть стати наймасштабнішими за останню чверть століття. Триватимуть вони з лютого по травень на території Німеччини, Польщі та країн Балтії. Крім США, у навчаннях візьмуть участь 15 держав-членів НАТО. Раніше повідомляли, що до весни США перекинуть у Литву для тривалої дислокації танковий батальйон. Півтисячі військових і десятки одиниць важкої техніки базуватимуться на полігоні біля міста Пабраде за 10 кілометрів від білоруського кордону. Північна Корея знову запустила балістичну ракету, цього разу з підводного човна. Йдеться про останню розробку балістичної ракети, яку КНДР уперше випробувала 3 роки тому. Запуск відбувався на східному узбережжі країни за присутності лідера КНДР Кім Чен Іна. На думку аналітиків, у такий спосіб північно-корейський керманич намагається збільшити свої ставки для переговорів зі США. Перемовини щодо роззброєння Корейського півострова зайшли у глухий кут. Минулого тижня у Пхеньяні заявили, що наступна зустріч Трампа та Кім Чен Іна може не відбутися. У Багдаді запровадили комендантську годину після 2 днів протистоянь поліції та мітингувальників. Відсьогодні в'їзд до іракської столиці повністю перекритий. Виняток зробили для машин швидкої допомоги, технічних служб і прочан. Нагадаю, країною прокотилася хвиля протестів через корупцію та безробіття.
Подекуди масові акції переростали у сутички з поліцією. Щонайменше 7 людей загинули, близько 300 поранені. У південній регіоні відрядили контртерористичні сили після того, як поліції не вдалося стримати протестувальників. Подекуди заблоковані соцмережі і інтернет. Це народний протест, нами ніхто не керує, жодна партія. Люди повстали і вже не відступляться, допоки уряд не змінить свого ставлення. Ми спочатку дали їм рік, потім іще 2 роки, а вони і далі нас зневажали. Ось до чого це призвело. У Франції протестували поліцейські. 22 тисячі правоохоронців пройшли центром Парижа, палили димові шашки та співали національний гімн. Свою акцію назвали «Маршем злості». До протесту їх спонукали погані умови роботи і низькі пенсії. Окрім того, вони невдоволені ставленням суспільства до силовиків. Кажуть, після мітингів жовтих жилетів французи налаштовані до них вороже. До того ж, серед правоохоронців почастішали випадки самогубств. Цього року вкоротили собі віку 500 поліціянтів. Громадський транспорт, школи та банки на добу припинили роботу в Греції. Усе через загальнонаціональний страйк. На протести вийшли працівники приватного сектора, невдоволені трудовою реформою, яку пропонує новий уряд. Серед його планів – зміна правил реєстрації профспілок і проведення страйків. Мітингарі вважають, новий закон вигідний лише для бізнесу. Натомість в уряді запевняють, у такий спосіб прагнуть зменшити зловживання з боку працедавців. Британський прем'єр представив остаточні умови виходу країни із ЄС. Тепер слово за Брюсселем. Що пропонує Лондон і чому виступ Бориса Джонсона перетворився на бенефіс, розповість Світлана Чернецька. Він виходить, наче суперзірка, під вигуки та оплески публіки. Це з'їзд консервативної партії, тож не дивно, що делегати так радо зустрічають свого лідера. Промова Бориса Джонсона, як завжди, емоційна. Раз у раз виступ прем'єра переривають сміх та оплески. Я знаю, що є ті, хто пильно стежить за розбіжностями щодо Брекзиту у моєї сім'ї. Знаєте, що я весь цей час тримав козир у рукаві. Моя мати голосувала за вихід з ЄС. З десяток разів з його уст прозвучала фраза «давайте доведемо Брекзит до кінця». Втім, безпосередньо про умови розлучення прем'єр говорив не надто багато. Зрозуміло одне, Лондон підготував кінцеву пропозицію для Брюсселя. Ми пропонуємо конструктивні та розсудливі пропозиції. Це компроміс для обох сторін. І я сподіваюся, що наші друзі це зрозуміють. Адже якщо ми не досягнемо угоди, то альтернатива, без сумніву, вихід без угоди. Але це не той результат, якого ми прагнемо. Тепер слово за Брюсселем. Команди переговірників з обох боків вже проводять активні перемовини. Адже часу до дня Брекзиту залишається все менше. А британський прем'єр обіцяє вивести країну з ЄС 31 жовтня без жодних «але». Втім, навіть якщо Брюссель пристане на умови Лондона, прем'єра чекатиме іще одне випробування. Адже угоду з Брекзиту має затвердити британський парламент. А там у Джонсона більшості вже немає. Та й в опозиції чимало тих, хто взагалі не хоче розлучення з Європою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Єрусалимі розпочинаються попередні слухання щодо звинувачень прем'єр-міністра Ізраїля Беніміна Нетаньяху у корупції. Йому, зокрема, закидають шахрайство, хабарництво та зловживання довірою. Нетаньяху у суді представлятиме команда із 12 адвокатів. Упродовж 4 днів вони мають подати генпрокурору свої аргументи. А той до кінця грудня має вирішити, чи висувати Нетаньяху офіційні звинувачення. Сам прем'єр усе відкидає, а себе називає жертвою полювання на відьом. 7 людей загинули внаслідок аварії літака в американському штаті Коннектикут. І ще 9 постраждали. Бомбардувальник часів Другої світової розбився під час посадки в міжнародному аеропорту Бредлі. Там саме відбувається виставка військової авіації. Літак був одним із експонатів. Невдовзі після злету пілот повідомив про технічні проблеми, уже на посадковій смузі втратив контроль, після чого апарат врізався в одну із споруд і загорівся. Нині литовище відновило роботу.
Британія та Ірландія готуються до удару негоди. До островів наближається ураган Лоренцо. У кількох графствах оголосили другий з-поміж трьох помаранчевий рівень небезпеки. У прибережних районах очікують повені. Синоптики попередили, швидкість вітру сягатиме 120 кілометрів за годину. Напередодні Лоренцо пронісся над португальськими Азорськими островами. Там стихія спричинила перебої зі струмом. Влада зачинила школи і держустанови. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетль. Гора, що димить, саме так у перекладі звучить його назва, почала викидати клуби диму та попелу на висоту майже 2 кілометри. Під час виверження зафіксували понад 200 вибухів газу. Попри це, запевняє міська влада, загрози для людей немає. Але тим, хто мешкає неподалік, радять зачиняти вікна, а на дворі надягати маски, щоб захиститися від попелу. Найбільше виверження цього вулкана сталося 19 років тому. Тоді довелося евакуювати 50 тисяч жителів. Дональд Трамп висварив кореспондента Reuters і назвав усі ЗМІ фейковими та корупційними. Інцидент стався під час прес-конференції. На ній журналіст запитав очільника Білого дому про телефонну розмову із Зеленським. Нагадаю, американський президент зажадав від українського глави держави розслідування щодо сина колишнього віце-президента США Джо Байдена Гантера. Байден є суперником Трампа на майбутніх виборах. Це стало поштовхом для початку процедури імпічменту американського президента. Що ви хотіли стосовно Байдена? Що президент Зеленський мав зробити щодо нього? Слухайте, Байден та його син ще ті пройдисвіти. Моє питання, сер, що ви хотіли від президента Зеленського, щоб він зробив стосовно Байдена та його сина Гантера? Це ви мені, он краще поставте питання президенту Фінляндії, який тут теж на прес-конференції. Ви мене чуєте? Спитайте його, та не будьте грубим. Я просто хочу, щоб ви відповіли на моє запитання. Я вже на все відповів, це все обман. Знаєте, хто все грає? Такі люди, як ви, ЗМІ, які поширюють фейкові новини у нашій країні. У нас більшість медіа не тільки фейкові, але й корумповані. Нова загадка від Бенксі. Невловимий вуличний художник відкрив власний магазин у передмісті Лондона. От тільки придбати в ньому нічого не можна. Навіщо митець виставив свої роботи на вітрині, дізнаєтесь сюжету. Валовий внутрішній продукт. Під такою вивіскою в лондонському районі Кройдон за ніч з'явився новий магазин. На вітринах роботи вуличного художника Бенксі. Тут і сувеніри з його знаменитою картиною «Дівчинка з кулькою», і дитяча колиска під прицілом камер спостереження, і дискокуля з поліцейського шолома. Мені подобаються роботи Бенксі. Своїм мистецтвом він привертає увагу до того, що помічає у суспільстві. З одного боку, іноді від цього стає лячно, але Бенксі – талановитий бунтар, тому стежити за його творчістю цікаво. От тільки сама крамниця, як і почасти роботи майстра – загадка для глядачів. Це радше арт-об'єкт. Ані потрапити усередину, ані придбати щось у ній не можна. Усе таке неоднозначне, таємниче і символічне. Хто стоїть за цією виставкою? Чи з'являться нові експонати? Може, вона кудись незабаром зникне? Доведеться чекати, аби дізнатися. Крамницю відкрив сам митець анонім і зареєстрував її назву як бренд. Вдався до такого кроку, аби захистити свою творчість, бо під маркою Бенксі почала випускати товари компанія з виготовлення листівок. Свою позицію щодо торгівлі мистецькими творами художник не змінив. Каже, гроші йому не потрібні. Свої роботи закликає копіювати і переробляти, як заманеться. Я давній шанувальник Бенксі. Вдома маю кілька його робіт. Насправді, я думаю, що творчість цього художника створена для міських вулиць і найкраще сприймається саме в такому довкіллі. Але відкриття магазину в цьому занедбаному районі теж створює особливий антураж. Двері цієї крамниці для покупців так і не відчинять. А придбати твори Бенксі, виставлені на вітринах, можна буде на сайті магазину. Ціни від 10 фунтів. Це близько 300 гривень. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Ось такі сьогодні новини. О 17:40 зустрічайте в цій студії мого колегу Олексія Фадєєва. А я дякую вам за цей ранок і бажаю гарного дня. До зустрічі завтра.